хочемо вам, Господаю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми проживали і біди не знали. А чи знаєш, Господарю, що Бог народився? У Бетлеємі на Солонці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми її проживали і біди не знали. Хай смачна кутя у нас, хай сім'ї помінюся, хай весела коляда, миром хату принесе, щоб співали рано пізні, щоб велися в кадірині, щоб весело і багато провели. Навіть Ісус, ми збитне тримаємо, свої виробітчата висіти тримаємо, і ваші татини, і ваші родини, і всю Україну. Ми вже зуде, Господарю, тільки свій ходити, і роженого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Весела ніч, весела година, Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хто тільки собі. Кого бракує, не забувайте, тільки собі розвеселяйте. Разом з Ісусом, маленька. Христос, Христос, на Україні!